темою сьогоднішнього нашого ефіру є діти і відпочинок на осінніх канікулах. І саме з цією темою ми сьогодні поговоримо із нашою гостею, яка вже є в студії. Я радий вам її представити. Це Тетяна Іванова, викладач кафедри корекційної освіти Миколаївського національного університету імені Василя Олександровича Сухуминського. Вітаю вас. Дякую, що зранку завітали до нашої студії. Доброго дня, я вітаю вас, вітаю шановних глядачів і вітаю, звісно, усіх школярів, яких почалися канікули, їх батьків, які відтепер мають знати, що ж робити з дітьми на канікулах, якщо вони раніше ще не подбали про їх відпочинок. Так, дійсно, осінні канікули, якщо чесно, коли вже не в школі, то якось не пов'язані з цією сферою, бо немає дітей, багато хто забуває про ці осінні канікули. Проте для тих, у кого є діти, або ж якщо це самі школярі, то, звичайно ж, тиждень, здавалося б, мало, але все ж таки 7 днів. Що і як робити впродовж цих 7 днів, що радять і психологи, і педагоги, скажімо так, треба продовжувати навчання, щоб не вибитися з тонусу, чи все ж таки варто закинути ноги повище та відпочити добре? Розумієте, це таке питання, яке потребує особливого розгляду. Чому? Тому що вважається, що деякі люди вважають, батьки, що якщо дитину побільше навантажити, то відповідно вона не розхолодиться, вона буде готова до наступного навчального періоду. І, відповідно, треба, щоб у неї був такий от насичений навчальний період у цей час. Зрозуміло, що ця думка все-таки є помилковою. Чому? Тому що не може бути нормальної праці, не може бути такої плодотворної праці, якщо не буде нормального відпочинку. Треба вміти і працювати, і відпочивати. Тобто період відпочинки і праці мають змінюватися. І, відповідно, у цей період, нехай він короткий, один тиждень, але це з іншого боку кажеться, що здається, що він короткий. То чому? Тому що для вироблення певної звички потрібно 21 день. І якщо дати більше, то фактично у дитини війде в звичку менше навчатися і приділяти увагу більше іншим справам. Але якщо вибирати такий короткий проміжок часу, то він сприяє тому, що дитина може і фізично, і духовно відпочити від навчального процесу, аби потім з новими силами включитися у навчальний процес. Канікули потрібно для того, аби увага дитини відновилася, скажімо так, і піднялася на доволі високий рівень знову. Тому що дитина не може свою увагу тримати постійно на тривалому рівні. Вона у неї спочатку підвищується, потім деякий час тримається на певному рівні, потім спадає. Відтак цей спад уваги якраз приходиться в середньому на ось цей період осінній, коли ще тим більше зміна часу на зимове ми переходимо, коли починаються холоди, менше світла, організм стає менше фруктів. Менше фруктів. І, власне кажучи, менше того відпочинку, який був влітку. Але цей період не можна використовувати просто для того, аби, скажімо так, закинути всі справи і нудитися у чотирьох стінах. Період, якщо це було активне навчання до того, то його треба використати, аби дати дитині можливість відновити сили. Відтак це мають бути якісь фізичні навантаження, прогулянки і так далі, за смаком дитини, за інтересом. Батьки мають дослухатися, власне кажучи, що ж дитині подобається, чи їй подобається активний відпочинок, чи їй подобається якісь гуртки, секції, які вона відвідує, чи потрібно додати дещо елементів спілкування, тому що в період навчання дитина не завжди має можливість активно поспілкуватися зі своїми друзями, та й навіть з батьками. Ну, а взагалі, ось ми говоримо про те, що батьки вимагають того, щоб, скажімо так, їх діти в цей період навчалися. Як бути, наприклад, коли в школі дають, я пам'ятаю, свої ще часи, коли вчителі, у вас цілий тиждень, 15 книжок, 17 вправ, і кожен мій предмет найперший. А як бути в такому випадку? Тоді в дітей не залишається варіанту відпочити. Так, у дітей не залишається, на жаль, варіанту відпочити, тому що, скажімо так, ось цей період вони не можуть активно використати для того, аби відновити свої сили. Тому завдання мають бути. Дитина має декілька годин, нехай це буде 2 години на день, але вона має приділяти якомусь матеріалу, чи то читанню, чи то написанню чогось, якихось відповідних вправ і завдань. Але ж це не повноцінний день у школі, і після того це ще не уроки, не навчання, не підготовка домашнього завдання. Відтак, це потрібно звертатися до шановних учителів, щоб навантаження було, але було помірним. Помічайте це. Щоб було помірне навантаження, оскільки не може бути такого варіанту, що дитина на канікулах завантажена навчанням більше, ніж у період активного навчання. Скажімо так, це варіант, який не додасть дитині сила, навпаки, вона прийде з канікули і скаже, хочу ще, дайте мені
ще канікули, я вже не можу, я фізично не витримую такого навантаження. Угу. І вона повернеться втомленою, роздратованою, і, скажімо так, якщо постійно тільки нарощувати навчальний потенціал дитини, то, відповідно, рано чи пізно дійде до точки кипіння, коли дитина, не маючи відпочинку, просто, скажімо так, почне відмовлятися від навчання, демонстративно кине ці книжки, скаже, навчитися самі. Так. І особливо це стосується підліткового віку, коли підлітки, у них і так навчання не на першому місці, це логічно, це за їхнім віком. Чому? Тому що є певні види діяльності, які притаманні тому чи іншому віку. І відтак, які їм цікавіше набагато. І відтак у підлітків має бути ось цей аспект спілкування для того, щоб потім адаптуватися в соціумі. І якщо в нього їх позбавити такого аспекту, вони не зможуть пройти певний свій віковий період, як то годиться. Але ж, скажімо так, в цей момент не можна дитину ані позбавляти взагалі навчальних моментів, а не перенавантажувати. Знаєте, як золота середина, тому що перетиснеш – буде горе, не дотиснеш – буде біда також. Говоримо про те, що дати відпочити необхідно. А як взагалі краще? Це фізичний відпочинок і відволіктися взагалі від, наприклад, міста, поїхати десь на природу, а чи все ж таки можна організувати і тут дозвілля, як радять психологи? Чи можливо це просто якісь сімейні, просто посиденьки, якщо у батьків немає часу десь поїхати? Розумієте, це має бути комплексний варіант, тобто всього має бути потрохи, але треба звертати увагу обов'язково на зацікавлення дитини, тому що що їй в першу чергу цікаво. Батьки їй можуть пропонувати, наприклад, активний фізичний відпочинок, але дитина дещо така флегматична, інтровертована, вона не полюбляє таких моментів. Відтак її відпочинок буде заключатися трішки в іншому, і вона буде розслаблятися, отримувати задоволення від інших. Праві, треба до цього дослухатися, але обов'язково намагатися у цей період якнайбільше спілкуватися зі своєю дитиною. Зрозуміло, зараз батьки можуть ставати в таку позицію, що в мене робота і просто ніколи. Але ж якщо весь час діти будуть гнатися за навчанням, батьки будуть гнатися за роботою, то відповідно вони ніде так і не будуть стикуватися. Може, коли вже діти почнуть працювати, ті самі роботи. І потім, ой, мама, тато, ой, дитина, доброго дня, як раді зустрітися. Але ж це не варіант, чому? Тому що потім, якщо втратити оцей момент спілкування, почнуться проблеми, власне, у стосунках. І потім починаються такі моменти, звертаються до психолога і кажуть, ой, ми зовсім не розуміємо свою дитину, вона не розуміє нас, ми втратили контроль, ми не можемо спілкуватися. І ось такі моменти, вони все частіше трапляються у суспільстві. Відтак, є такі періоди, ось якраз канікулярні, коли є можливість щось налагодити або виправити в цьому. Вже обговорили деякі питання, але все ж таки хотілося б запитати про те, можливо, якісь психологічні, хронічні проблеми потім з'являться у дитини, а якщо не давати їй відпочити. І що це за проблеми, як, скажімо так, боком воно вилізе згодом? Так, це дійсно може бути потім реальна проблема, і не тільки таке стосується дітей, але й дорослих. Якщо немає відпочинку, то відповідно наступає перевтома. Перевтома, вона характеризується зниженим фізичним тонусом, тобто фізична активність зменшується, і людина нічого не хоче, вона хоче просто лежати, відпочивати, їй нічого не потрібно. Коли якісь раптом з'являються... Тепер я знаю, що це в мене час від часу буває. Так, у вас з'являється іноді просто перевтома. Тому треба частіше відпочивати, або хоча б раціонально організовувати свій день, щоб періоди активності чередувалися із періодами відпочинку. Якщо ми говоримо про дитину, то їй важче, ніж дорослому. Чому? Тому що вона ще не настільки витривала, дитина ще не має настільки великої фізичної витримки і моральної витримки. І їй цей період потрібен для відновлення сил. Якщо ми говоримо про перевтому, то навіть потім дитина може з'явитися депресивний, дистемічний стан, який дещо схожий з депресивним, а потім і депресивний. А яка різниця? Дистемія, скажімо, це переддепресивний стан, передвісник депресії. Але якщо, скажімо, дитина, от підліток дійде до такого стану, тим більше у нього нестабільна нервова система, тому що відбувається тільки активний період становлення особистості як такої, то матимемо потім проблему, з якою треба буде звертатися до фахівця, до психолога, тому що дитина сама не здатна буде з нею впоратися. Якщо накопичуватиметься втома, це згодом дасть свої такі негативні результати. Взагалі, як батькам можна попередити це, якщо, наприклад, все ж таки батьки мають психологічно, фізично побачити по дитині, що дитина має якісь зміни, вони якось яскраво будуть виражені ось цей перед депресією вже її стан? Якщо ми говоримо про стан перевтоми, то одразу, по-перше, це видно по фізичному стану дитини, і батьки знають, о котрій годині дитина лягає спати, о котрій годині вона встає, і наскільки насичений її день. Бувають такі випадки, що батьки самі, бажаючи дитині тільки кращого, звісно, намагаються заповнити її день повністю. Тобто ось тут навчання, потім одні секції, потім інші гуртки, потім підготовка до
домашніх завдань, і все, дитина така дібралась, ліжко, Боже мій, нарешті ліжко, і все. Вона вже нічого не хоче. Такий день він має право бути. А батьки ще заходять, яке ліжко, давай активний відпочинок, поїхали. Давай з тобою поспілкуємося тепер. А вони вже нічого не хочуть, цей момент. Звісно, бувають такі періоди, коли день дитини доволі завантажений і насичений. І це нормально. Але ж мають бути в основному переважати такі дні, коли дитина має час на все. І на навчання, і на відпочинок, і на певні розваги. Зрозуміло, що для такого віку, про який ми говоримо, це відпочинаючи від шкільного, від молодшого шкільного і до старшого шкільного віку, навчання для дитини є основний період, бо вона більшість часу проводить у школі і так далі. Але тим не менше, згодом, якщо не будуть у такі от пропорції зберігатися у відпочинку і навчанні, то будуть розлади певні у дитини і відтак у батьків також. Ну, звичайно, що пов'язані вони, скажімо так, 100%. А проте, як чи важко вийти із цього стану і взагалі, ну, як найчастіше, який це період потім займає, якщо з цієї депресії виходить? Треба помітити перші дзвоники, коли дитині стає погано. Тобто вона виглядає млявою, вона виглядає апатичною, у неї немає якихось таких бажань постійно щось робити, чимось займатися. У неї спадає активність, і батьки, які знають, що їхня дитина активна, одразу мають це помітити, що раптом дитина була свято феєрверк, наприклад, чи отрималась на якомусь певному рівні активності, тепер цей рівень активності знизився. По-друге, це байдужість до улюблених справ, не тільки до навчання, але й до того, що дитині раніше подобалося. Тобто вона любила там різноманітні заняття, шити, вишивати, не знаю, дівчаткам, хлопці, так, танцювати, малювати, хлопцям займатися якимись активними, може, фізичними вправами. Цього немає. І раптом, або воно зменшується у кількості. І, відповідно, треба з дитиною просто порозмовляти, тому що батьки самі інколи встановлюють стіну і намагаються перекласти відповідальність на вчителів, що вчителі мають слідкувати за навчальним процесом, чи то потім, скажімо так, ідуть до психологів радитися, що робити. Це треба, якщо батьки не знають, що робити. Але в першу чергу батьки – це ж найближчі, найрідніші люди. Вони мають вперше звернути увагу, що з дитиною щось не так. Тому що хто ж іще те має помітити? Вчителі, вибачте, якщо брати клас, там до 30 дітей може бути, і він вчасно не помітить. Два ока замаловато буде. Якщо говорити про те, скільки потім ви відходите від цієї перевтоми, то це залежить, звісно, індивідуально від кожної дитини. Але, скажімо так, 2 тижні точно дитина виб'ється з графіку, 14 днів або навіть 21 день, скажімо так, щоб виробити звичку, як ми говоримо. Тобто такий тривалий період дитині потрібно буде для відновлення певних сил. І можливо навіть бувають такі випадки, коли діти сильно перезавантажені навчальним процесом, різноманітними гуртками, і потім доводиться просто звертатися до психолога, до фахівця, який би допоміг дитині розібратися, власне кажучи, зі своїми такими моментами втоми, перевтоми і байдужості апатичної до всього. Дійсно, будемо сподіватися, що ті батьки, які сьогодні дивилися, ну і можливо діти також, підкажіть своїм батькам, що як з вами поводитися. Звичайно ж, візьмуться до своєї уваги. Ну а ми дякуємо вам за те, що сьогодні завітали, проконсультували. Дійсно цікаво сьогодні вийшла розмова. Сподіваюся, що не остання зустріч в ефірі. А вам, дорогі друзі, нагадую, що сьогодні в гостях у нас була Тетяна Іванова, викладач кафедри корекційної освіти Миколаївського національного університету імені Василя Олександровича Сокомлинського.